Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, 20 липня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Тлумчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок не забувайте вмикати. Категорично українська вподобайка була би класним доповненням до того загального поступу, який називається чарівні імпульси для алгоритмів YouTube, аби вони швидше оберталися і більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті. Це вранішній брифінг, це перша частина. Звичайно, сьогодні у нас буде кілька зустрічей, але основні моменти я дозволю собі розпочати якраз з оперативної ситуації, з оперативних повідомлень, тому що цієї ночі знову було гучно фактично по всій території України, поза всіма іншими важливими подіями. Насправді, я не знав, коли ця доба закінчиться попередньо, тому що стільки багато всього негативного насправді. Але тим не менш, дійсно, шахеди літали, причому якось так підступно літали, що в Києві вибухи, наприклад, лунали фактично паралельно із оголошенням повітряної тривоги. Ну, поки що з того, що є відомо, що в Києві, наприклад, в Солом'янському районі, та й на оболоні там бахкало дуже серйозно, впали фрагменти ворожого дрона. За словами начальника Київської міської військової адміністрації пана Попка, даних щодо руйнувань чи потерпілих немає. Натомість влучно вони вдарили в Полтавському районі, якраз от дані Полтавської обласної військової адміністрації пана Проніна. В Миргородському районі пошкоджено цивільну інфраструктуру. За попередньою інформацією, ну, слава Богу, без постраждалих. Служби працюють, але вони, от бачите, відпрацювали якраз по своїй цілі. Так само і було вдарено в Конотопському районі. Сумська область, Сумська обласна військова адміністрація розповіла, що на місці працюють всі необхідні служби, також проводять аварійно-відновлювальні роботи. Один з ворожих безпілотників був знищений нашими силами протиповітряної оборони. А один, бачите, влучив, і наслідки атаки ліквідовуються до ранку. Дуже сподіваюся, що в принципі і світлом, і з теплом, і насправді, от з кожним життям буде все плюс-мінус. Тим паче, що бачите, сьогодні як похвалилися. Да, як ми традиційно любимо це говорити, що все нормально, в нас температура знизилася, світло стабілізувалося, ну от і знову полетіло конкретно в енергетичну інфраструктуру. За будь-яких обставин до 5 ранку навіть в Києві взагалі світло було з 2 до 5 по всіх районах, по всіх цих чергах. Ну а вже з 5 почали відмикати, а в принципі по всій території України. Особливе вітання житомирянам, Житомирській області, оскільки я так розумію, що за рахунок всієї України в Житомирській області, ще раз, респект і уважуха в лапках всіх вашим керівникам живилося, і у вас було все ок в той момент, коли, наприклад, на Полтавщині забороняли возити молочку. Да? Так що я сподіваюся, що всі будуть винагороджені, ті, хто причетний до цих справ, які от відкриваються на сьогоднішній день. Так от, сподіваюся, що більше такого не буде, але все одно, фактично, з 13-ї години в нас до завершення цієї доби будуть діяти дві черги відключень по всій Україні, і потім вже буде якби одна черга. Так що я думаю, що ці світлі сірі зони, там сірі зони якось будуть із світлом. Ну, дуже сподіваюся, що хтось за рахунок когось існувати не буде. Хоча, бачите, такі ми вже насправді з вами українці. Ну, якраз це дуже показово, ну, з'ясувалося, навіть показалося, так, що навіть, ну, не здалося, а саме показалося, тому що ця вчорашня трагедія у Львові, ну, фактично в режимі онлайн ми з вами слідкували, хто був в телеграм-каналі Василь Тлумчук, не сумніваюся, що всі ви чули. І знаєте, на жаль, Ірина Фаріон померла в 23.20 у львівській лікарні після спочатку замаху, як кваліфікували, а потім, по суті, ну, її вбили. І давайте так, вона не померла, її вбили, і перекваліфіковано цю справу на умисне вбивство. Ну, різні були там історії, розповідали про якогось хлопця, фосвітлини, що він то тиждень там сидів біля під'їзду, 2 тижні, 3 тижні, чи він це стріляв, чи не він це стріляв, чому люди не позвонили в поліцію, хоча він в такому, ну, одязі був, такий лук в нього, такий прикид, що не звернути на себе увагу абсолютно неможливо. Хтось каже, що це відволікаючий фактор. В будь-якому разі займається поліція, що очільник МВС безпосередньо особисто знаходився вже з вчорашнього вечора у Львові, але дійсно подія 19 липня, близько 19.30, на одній з вулиць Львова невідомий здійснив постріл із зброї в скроню 60-річній жінці. От у нас, знаєте, показові такі діяльності. То в нас оцього казахського опозиціонера в скроню луплять в центрі Києва, тут в центрі Львова фактично, ну, в центрі, не в центрі, серед місті Львова
фактично луплять Ірину Фаріон. Я зараз не буду говорити про політичні там обставини, мотиви, то, що я знав особисто Ірину Фаріон. Контроверсійна особистість, однозначно, багато плюсів, мега багато плюсів, патріотка, це беззаперечно, абсолютно. Є висловлювання, які, напевно, там на нервах, можливо, вік, можливо, обставини і так далі, які викликають, ну, не те, щоб подив, а можливість подискутувати, але те, що було, відбулося, ну, друзі, це точно не дискусія, і точно це не помста, я думаю, ну, це моя особиста точка зору, помста там зсередини України, це точно дестабілізуючий факт. Ще раз кажу, я так думаю. Я не знаю, які там в результаті будуть висновки поліції, тому що вона працює, там є кілька, насправді, в них версій. Ну, розглядають вони кілька версій, це теж за даними вже фактично нічного брифінгу пана Клименка. Пошуки стрілка тривають. От вчора були теж поповідомлені, десь там ще на якійсь вулиці стрілянина, десь там когось захоплюють, десь когось скручують. Відношення до от цієї трагедії вони ці повідомлення не мають. Пан Клименко сказав, що є проблема з визначенням особи, яка знаходилася біля під'їзду пані Фаріон через перебої роботи відеокамер в зв'язку з відключенням електроенергії. Пан Клименко подякував свідкам, які вже надали інформацію щодо злочину, і не відкинув версію щодо замовлення вбивства пані Фаріон російськими спецслужбами. Чиновник зазначив, що на місці злочину правоохоронці знайшли гільзу від цього пострілу, але який калібр, звичайно, що він не... Приточнило, так само, як, знаєте, це теж нюанси пов'язані з слідством. Вийшли вони на слід злочинця, не вийшли вони на слід злочинця. Злочинцю насамперед про це знати точно не потрібно. А також пан Клименко сказав, відповідаючи на запитання, от там засоби масової інформації були, що слідчі не виключають вчорашньому вбивстві екс-нардепа Фаріони можливий російський слід без деталей. Разом з тим розповів, що основні версії, які розглядаються на дану хвилину, це особиста неприязнь, а якась помста, ну, тобто громадсько-політична діяльність пані Фаріон. Також поліція не виключає, що вбивство має замовний характер. Ну, в принципі, зібрана оперативна інформація, яку наразі перевіряють, зарано, сказав пан Клименко, виносити її на загал. Правоохоронці працюють, причому працюють і Служба безпеки України, і Національна поліція. І бачили, є реакція відповідно від президента України, який напередодні казав, що йому доповідають якраз і пан Клименко, і пан Малюк стосовно цієї ходи. Ну, ще раз, трагедія величезна. Тільки сьогодні, знаєте, вона хоч планувала з внуками їхати до Болгарії на відпочинок. І от тут, на жаль, от те, що відбулося. Це просто, ну, катастрофа. Насправді, катастрофа. І, ну, це те, ну, як я не хочу там гучних слів розказувати про те, що от ми там входимо в новий етап, і це от практика, але, ну, з цим щось треба робити. Але те, що полегшення не буде, особливо бачите, коли от такі от речі навколо війни зараз відбуваються там в політологічному, політичному просторі, ну... на жаль, а зброї в Україні достатньо і бажаючих зробити. Бо, бачите, то Львів вчора прославився тим, що впіймали там молодиків, які палили, просто львів'яни палили за російські гроші військові автівки. Потім далі Львів, оце от вбивство, я зараз не кажу за Львів, в принципі щось там міняється, але я кажу, що це картинка, як буде масштабуватися, на жаль, по всій Україні, і дійсно з цим щось треба зробити. Так що вічна пам'ять пані Ірини Фаріон. Я не соромлюся, прямо про це говорю. Бо ще раз кажу, дуже багато плюсів, я дуже її поважав. Є питання, ну, потім ми не зустрічалися, щоб я міг з нею посперечатися вже після того, як вона перестала бути депутаткою. Але тим не менш, вона патріотка України. Це однозначно, і хто би що не говорив. Є моменти, є складності з тою російською мовою, з нашими військовими. Я там категорично не згоден. Але переважна більшість – це людина, яка, та, вона говорила, що я закінчу так, як Бандера чи як Шухевич, ну, на жаль. Так, друзі, рухаємося далі для того, щоб ці всі речі, ну, це помста, звичайно, бо росіяни дуже нервують, навіть нервують з того приводу, як зараз вирулюється ситуація в геополітиці, і так чи інакше, навіть Дональд Трамп на рівні своїх заяв повертається до ситуації, яку він хоч і обіцяє там розрулити за 24 години, але він розуміє прекрасно, що без стабільності сьогодні в Україні, без перемоги української, ну, його вся доктрина може розсипатися, як би там хто що не казав. Зі
зброєю, там грошима, як завгодно. Він заходить зараз перед виборчу гонку вже офіційно, але як миротворець, йому одразу потрібні якісь результати. Так що він буде пхати на нашому боці, тому що результати пов'язані, як він сказав, з неприйнятністю плана Путіна. Це от запам'ятали всі насамперед у Кремлі, і от бачите, ця колотнеча хоч якось, от, в тому числі і через наших політичних діячів. Насправді, як ми з вами і анонсували, і спочатку була тільки маленька інформація, що вчора вранці, пам'ятаєте, ми, напевно, одні з перших, хто сказав, що буде розмова, і планується розмова. З неї, з офіційних повідомлень, не випливає, хто кому дзвонив, але очевидно, що це була ініціатива української сторони, ну, мені так здається, давайте теж будемо відвертими. Президент Зеленський після розмови, очевидно, так само узгодивши певний момент, знаючи, що в Трампа є така тема, він може викласти розшифровочку розмови, але було подано так, говорив із Дональдом Трампом, привітав його з номінацією від Республіканської партії і засудив жахливий замах у Пенсільванії. Побажав сили абсолютної безпеки надалі. Я відзначив, це скаже президент Зеленський, життєву важливість двопартійної і двопалатної американської підтримки для захисту свободи і незалежності нашої держави. Україна завжди буде вдячною Сполученим Штатам за допомогу зміцненні нашої можливості і протистоянню російському терору. Російські удари по наших містах і селах тривають щодня. Це, до речі, відсилка до програмного спічу Трампа, який казав, що війна стирає з лиця землі найкращі міста і села України. От президент Зеленський якби підсилив це враження. Домовилися. Тут от ключовий момент, мені здається, цієї розмови. Домовилися із президентом Трампом обговорити це все під час особистої зустрічі. Далі не приточнюється, коли зустріч. Ну, в принципі, знаєте, ну давай зустрінемося, поговоримо. Які майбутні міжнародні контакти, в принципі, зараз, ну, там тільки буде Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй на початку вересня. Можливо, саме тоді президент Зеленський відвідує Сполучені Штати Америки, де і зустрінеться з паном Трампом. Можливо. Трамп вже, до речі, назвав у своєму варіанті опису цієї події, назвав цю розмову дуже гарною, і що обидві сторони зможуть домовитися про угоду. Це мається на увазі угода між Росією і Україною. Ну, це він в своїй доктринальній картинці так подавав, що ми провели з президентом Зеленським дуже гарну телефонну розмову. Я вдячний президенту Зеленському за його звернення, очевидно кажучи, що це президент Зеленський ініціював цю розмову. Тому що я як ваш наступний президент США, це він же ж, ну, якби цитує сам себе, принесу мир в усьому світі, покладу край війні, яка забрала так багато життів і спустошила незлічену кількість невинних сімей. Обидві сторони зможуть зібратися разом і домовитися про угоду, яка покладе край насильству, прокладе шлях вперед до процвітання. В принципі, я ще більше переконаний, що наступним буде дзвінок Путіну. Якщо цього дзвінка не буде, то тоді можна буде говорити, що з Путіним якось інша історія буде складатися, і він одразу винесений за дужки. Але логіка оцих от це словосполучень, там за столом, дві сторони, ну чекаємо, коли Трамп висловить бажання поговорити з Путіним якраз внаслідок розмови з Зеленським. А те, що доклався до цієї розмови Борис Джонсон, я абсолютно ще раз скажу вам, не сумніваюся, бо після інформації, там світлини були відповідно кілька днів тому, Борис Джонсон відвідав Трампа, вони говорили про Україну зі слів Джонсона. І от да, ще одна реляція, якби після вже цієї розмови Борис Джонсон в статті The Daily Mail дав таку сентенцію. І поговоривши з Трампом, я ще більше переконався, що в нього є сила і сміливість покласти край війні в Україні, якщо він переможе на листопадових виборах. Необхідними для цього умовами є різке збільшення військової підтримки, що надається Києву, і зняття обмежень на застосування Україною західної зброї. Очевидно, це і буде якісь аргументами в розмові з Путіним. Ну, в принципі, ми так з вами і здогадувалися, або Путін там зупиняється і зменшує свої апетити, не знаю на якому рівні, або Україна починає отримувати все, що їй потрібно, і просто вирішує це питання військовим шляхом. От, думаю, десь на такому варіанті може бути паритет, чи, не знаю, якийсь компроміс насправді. Але що стосується конкурента Трампа, бо
це теж геополітика, це мега важливо для нас. Я от дозволю собі теж на початку нашого спілкування. Байден може оголосити про відмову від участі в виборах президента США вже цими вихідними. Це джерела Financial Times, причому букмейкери там вже ставки починають приймати, ставлять 86% на те, що Байден відмовиться. За даними видання, от Financial Times, до виходу його згонки наблизила відмова спонсорів жертвувати гроші на передвиборчу кампанію. Це правда. І за останні дні в нього практично ця річка, потік, не знаю, перетворився навіть не на потічок, а там щось капає з крану. От якось так, бо на ці пожертви насправді ведуться компанії в Сполучених Штатах Америки. Там не можна дістати із широких штанін і десь втіхаря якби використати леві гроші. Тільки офіційні, тільки прозорі. От за словами джерел, на чинного президента зараз чинять непереборний тиск. Але він не тиснеться, от одразу хочу сказати. Більше того, там пішли повідомлення, що він після ковіду починає себе там фантастично якби почувати. І дійсно він почав голос у нього там потужніший, він виступати. Ну, правда, він переплутав, сказав, що знову ж таки цієї ночі, коли в Києві була ніч, ми живемо в 2016 в тому році, ну то таке, потуга, там потужність, посил, він вже був. І Джо Байден має намір наступного тижня відновити участь в передвиборчих агітаційних заходах. Це його слова, і це його заява. Стан Байдена, який заразився коронавірусом, значно покращився за останню добу. Це прес-служба Білого Дому, і лікар його сказав, що все ок, і він буде пхати. От, друзі, така загальна картинка, практично на початок цього дня, але це ще не все, абсолютно не все. Про що, я вважаю, ми повинні з вами знати. Ну, по-перше, згадаю Інститут дослідження війни. В них є цілий список ключових висновків. Частина з них – це, по суті, короткий переказ попередньої серії, тобто 19 липня. Частина – це дороговказ, якийсь спойлер, перспектива на день сьогоднішній. По-перше, вони виділяють дійсно, що президент Зеленський, який був в Британії, ми про це багато вчора говорили, підтвердив важливість розвитку міжнародного консенсусу для продовження мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. Він давав певні умови, я вчора про це достатньо докладно говорив, не буду повторюватися, реакції з Росії на цю ініціативу, чи на цей варіант ініціативи немає. Далі, прем'єр Угорщини Орбан, схоже, посилює кілька російських інформаційних операцій на тлі постійних спроб представити себе як майбутнього переговорника, як майбутнього посередника між Росією і Україною. Там чергова стаття, ми теж напередодні з вами про це говорили. Тепер важливий момент, і до певної міри ключовий момент, особливо в контексті участі, вчорашньої участі президента Зеленського в засіданні, ну там спеціально було засідання уряду Великої Британії, і там ключовий меседж був: друзі, давайте ми вирішимо цю ситуацію з дозволом хоча б по Британії, хоча б ракетами Storm Shadow, все ж таки гатити по російські території, особливо по тим локаціям, де знаходиться щось, що дошкуляє Україні в плані там, ну, щонайменше нанесення бомбових, ракетно-бомбових ударів, зокрема по аеродромах. І поки що от обережно, ну якби не вийшов там прем'єр-міністр з прес-конференцією, сказав, я дозволяю. Але напередодні, тобто вчора, міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі заявив, що Україна може використовувати надану Великобританію зброю для ударів по військових цілях в Росії, незважаючи на попередні повідомлення про те, що Великобританія не дозволяла Україні використовувати поставлені Британією ракети Storm Shadow для ударів по військових цілях Росії. Ну, в принципі, що, ми будемо вважати, що сьогодні прильоти в Міллерово, я зараз розкажу, це вже привіт від Storm Shadow. Ну, не знаю, там, бо перші були удари, якщо я не помиляюсь, наприкінці березня ще 22-го року, і там точка У, здається, чи Нептун, щось там полетіло. А тепер масована там така пожежа, серйозно, там до 9-10 прильотів було. Ну, побачимо, можливо, це дійсно вже і результат цієї домовленості, тобто домовилися в обід, ввечері вже була спланована операція. Повідомляється, що Кремль стурбований довгостроковими соціальними, політичними наслідками повернення російських ветеранів з війни в Україні. Є така в них проблема в Росії. А повідомляється, що російський уряд розглядає можливість більш жорстоких заходів для прямої цензури критичних голосів в російських соцмережах. Причому, як вони називають ворогів, так і своїх. Тих, хто Путіна не любить, ну, включно з прикручуванням Ютубу і, до речі, обструкція Телеграма. Побачимо, як воно буде спрацьовувати і для чого саме Телеграм вони почали якби сіпати.
Російські війська нещодавно просунулися під Сіверськом, Торецьком і Авдіївкою. Зараз я дам дані з наших від наших військових. Ще сьогодні вночі, що було, Ростовська область була під масованою атакою дронів. Принаймні там цей губернатор, потім ці Канашенков і друзі розказали, що цієї ночі в небі Ростовської області засобами ППО перехоплено, знищено 26 безпілотників. Постраждалих немає. Відбиття повітряної атаки тривало фактично аж до сходу сонця. Ну, в будь-якому разі, один ще безпілотник, до речі, був над Смоленською областю збитий, так вони повідомляють. Але в Ростовській області, і це факт, вибухи в районі аеродрому Міллерова і великі пожежі поблизу, там нафтобази є. Міллерова – це аеродром, де базуються ці Су-30, їх винищувачі. Ну, в принципі, ці Су-30 можуть використовуватися як носії КАБІ в тому числі. Так от, в мережі дійсно повідомляли про потужні прильоти в районі цього об'єкту, а також біля населеного пункту Долотинка. Там в районі нафтобази були зафіксовані пожежі в районі злітно-посадкової смуги і стоянок російських літаків. Насправді, думаю, що в продовження дня ми вже будемо бачити і номенклатуру, і світлини. Сонце встане, остаточно полетять супутники і все побачимо. Але бахнули достатньо потужно. Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про 101 бойове зіткнення. Росіяни завдали по території України 2 ракетних удари, застосувавши 4 ракети і 65 авіаударів, 91 кап вони кинули. При тому 447 дронів «Камікадзе» задіяно було для ураження ними, здійснили 3200 пострілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Deep State додає, що до сьогоднішнього ранку можна констатувати просування ворога в населеному пункті «Прогрес» і окупацію Роздолівки. Ми ще вчора говорили про Івану Дар'ївку, там ситуація незрозуміла, вона уточнюється. Це невеликі населені пункти, але те, що я кажу, тихою сапою. Звичайно, що коштує це росіянам страшних витрат, бо ворог продовжує лобові атаки, наприклад, Новоселівці, перші так само, на флангах села вони не можуть просунутися, тому вимушені штурмувати в лоба. І спочатку здавалося, що вони спробують перекусити трасу на Желанне, але спроби були невдалими, вони дуже хочуть ці траси перейти чи поставити їх безпосередньо під особистий контроль. Але всі спроби невдалі, бо наші воїни підготували для цього і підготувалися до цього і не пустили окупанта через фланги. Помилки очеретиного не були допущені вже, і це однозначно позитив. Напередодні головком Сирський, як ми розуміємо з даних генштабу, перебував якраз на сході. Да, він відвідував там позиції підрозділів, які перебувають на оновленні, на тренуванні, на злагодженні, але не сумніваюся, що якраз оці от моменти так само коригувалися з присутністю пана генерала. Ну, ціна захоплення села для ворога зростає не те, що з кожним днем, а кожні кілька годин. Окупант продовжує, ну, в своєму так званому переможному угарі пачками подихати за ідею Сталіна. Однозначно, тут до гадалки не ходи. Харківщина, це вже третя штурмова бригада, каже, що росіяни намагаються штурмувати наші позиції. В основному задіюють піхоту. Це заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. А за його словами, росіяни зараз поповнюють свої запаси підрозділів в Харківській області чимось на кшталт стрілецьких батальйонів. Це піхота, яка іноді виконує штурмові завдання. Наприклад, підрозділу передають батальйон піхотинців і по черзі, значить, хвилями відправляють на штурмові завдання. Головне добігти там до певних позицій, хоч кому, і сидіти там, поки ще хтось не добіжить. От так от виглядає картина для наших захисників. Пан Жорін також додає, що на деяких ділянках така тактика спрацювала через кількість людей і інтенсивність оцього добігання, але більшість такої піхоти, вона знищена. Як правило, знищується українськими захисниками, в тому числі великий відсоток втрат в них через заборону і надання медичної допомоги, щоб не відволікатися от від основних завдань. То, що там лежать, ну, ми вже теж про це говорили, що ніхто там не евакуює їх поранених. Так само і ще інші ділянки, так само третя штурмова, от їх військовий, командир механізованої роти першого механізованого батальйону
відзначив, що в смузі його, наприклад, бригади, активні бої тривали останні 2 місяці. Ми ворога нищили, зривали плани, тому вони перенесли наступ на іншу бригаду, тобто міняють напрями. Це стандартна тактика росіян, її можна так назвати, де пролізе, туди і сунем. Ну, те, що ми говорили, там, де тонкіше, там вони намагаються рвати. Вони спочатку використовують велику кількість артилерії, зрозуміло, запускають FPV дрони, велику кількість особового складу, і якщо їм дати гідну відсіч, вони переключаються на іншу ділянку фронту чи взагалі на зону відповідальності там іншої бригади, тобто переходять на інший відрізок. От так ця тактика. Ну, узагальнюючи, Головне управління розвідки Міноборони, ну, яке, в принципі, володіє даними щодо майбутніх планів росіян, каже, що їх угрупування наразі не здатне на нові потужні наступи на нових напрямках. Ото бігають вздовж лінії фронту не більше, не менше. Пан Юсов, представник ГУР МО, зазначив, що українські захисники на Харківщині відбили ворожий наступ, зламали його плани. Саме це вплинуло і на плани росіян щодо Сумщини. Тим не менш, переважним завданням саме цих дій ворога є відтягування українських сил і засобів, а ключовим завданням для них є український Донбас. І саме там вони продовжують найбільш свої такі потужні дії. Угрупування ворога достатньо чисельне, проте воно останнім часом не змінювалося настільки, щоб говорити про нові потужні наступи на нових напрямках. Сьогодні хтось може відзначити, дивлячись на табличку верифікованих російських втрат, що там вже не 1000 плюс, а трошки менше 1000. Ну, я думаю, це залежить все ж таки від того, якими кількостями місні штурми ходять росіяни. І останні дні ми теж з вами бачили, що в них таких заходів відбувається там на рівні кількох людей. Там навіть не взвод, я вже мовчу за роту, а просто фізично кількох людей, які, от, як сказав пан Жорін, намагаються кудись добігти, засісти і чекати, коли там ще там четверо-п'ятеро добіжуть, якщо добіжуть. У росіян так само проблеми з виконанням оцього рекрутингового плану. Це так само наші розвідники говорять, відзначаючи, що навіть з кількісним набором солдатів в них виникають проблеми, адже всю масу треба навчати одягати, годувати, озброювати, злагодження проводити, забезпечувати командиром, зв'язком, і не тільки. Якщо говорити про браваду російської пропаганди, що десятки тисяч контрактників щомісяця зголошуються, їдуть в військо. Зараз із цим проблема, і все нові стимули і примуси застосовує російська влада, в тому числі і в глибинці, щоб, по суті, змусити до контракту нових громадян Російської Федерації. Не тільки, я тут ще додам реляцію від Інституту дослідження війни, що вирахували, що по кілька десятків кубінців заїжджають фактично щотижня на територію Росії. Ну, правда, там не тисячі, як це в Анголі колись. Ну, хто люди старшого покоління, пам'ятаєте, в Анголі там тисячі цих кубінців воювали, спецнази кубінські. Зараз мова йде про десятки, ну, а на фронті їх кілька сотень, насправді, є кубінців, які, не зважаючи на те, що там влада, якби, противиться цьому процесу, все одно там йдуть такі речі, найманці, гроші, бо для них це величезні гроші. Я вже мовчу про росіян з глибинки. Для кубінців там десяточка доларів, це просто, ну, момент, який вони, можливо, і ніколи в житті не бачили разом. Так от, це означає, що бажаючих стає все менше, і виконувати рекрутинговий пекельний план стає все важче. А рано чи пізно постане чергове питання про мобілізацію. А це вже виклики соціальної напруги і настроїв, тобто в Кремлі є чим, як то кажуть, мастити собі голову. От відзначає пан Юсов. І це правда, тому що теж от, знайомлюючись з останніми реляціями там російських пабліків, я бачу, що вони дуже сумніві. Це тільки Герасимов там пре стосовно того, що мобілізація. Він розуміє прекрасно, що йому треба військові, але там всі, починаючи від того, хто схожий на Путіна, чи Путін, там цього радника по кораблістроєнню цього Патрушева, там інші діячі, той самий міністр Білоусов, або мовчать просто тупо з цього приводу, або кажуть, що не на часі, в нас все нормально. Ну, як все нормально, ми це бачимо, і тому нерви Герасимова, може застрелиться він від того, що від лютої ненависті, від неможливості вплинути на ситуацію, ну, можливо б так і було. Путіна насправді залишається єдина перевага у війні проти України. Це вже висновок всього-всього, який робив вчора, до речі, в Британії президент Зеленський. Це запас радянської зброї, гроші і зневага до життя людей.
Як зазначив президент, в багатьох аспектах Росія слабша за Україну, їхня розвідка слабша, їхня дипломатія, каже, ви ж бачите, перетворилася на прості хабарі, погрозу і брехню. Економічно вони не є сильними. Єдина конкурентна перевага, яка ще залишається в Путіна, це великий запас зброї радянських часів, гроші і дійсно повна зневага до людського життя. Досить небезпечна суміш. Президент Зеленський закликав позбавити Путіна грошей, нафта, газ, оці от флот нелегальний, який перевозить ці нафтопродукти, і можливості виробляти більше зброї. А це привіт Китаю. До речі, що там з Китаєм, Сі Цзіпіном, так і невідомо, бо ані пари з вуст. І за його зневагу до людського життя він повинен заплатити своїми втратами і своєю поразкою. Тепер щодо ще однієї події, яка сприймається в розвитку. Ну, росіяни там Волгодонс, чи як називається цей населений пункт в Ростовській області, де це атомна електростанція. Ну, місцеві пабліки якось заткнулися всі, абсолютно. От показова ситуація. Пройшла ця навала. Вони, справді, сказали, що це українське ІПСО, і якби навіть ніхто не обговорює більше цю тему з радіаційним викидом. Правда, і від, скажімо, там, Сполучених Штатів Америки, чи від яких моніторингових пабліків, я вже мовчу за МАГАТЕ, ані пари з вуз. Причому, що МАГАТЕ от точно знає, що у нас не всі енергоблоки на Хмельницькій атомній станції працюють. Вони навіть супресоріліст такий офіційний дали. А ми мовчимо, ті люди розказують, яка в нас потужність електрики, по суті, це інформація для ворога. А те, що в Росії, вони не коментують взагалі. Да, ми вже з вами обговорювали, чим займаються ці експерти МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Люди з Енергодара мені пишуть, я точно знаю, що відбувається. Якби довіри до тих людей немає, та вони стоять на горі процесу. Але ціна їм, звичайно, це гаманець Путіна. От не більше і не менше, вибачайте, це моє особисте таке відчуття цього процесу. Тим не менш, українська розвідка слідкує за ситуацією на Ростовській АЕС, де затвердженнями окремих блогерів стався викид радіації. Однак всі заяви росіян так само потребують детальної перевірки. Це заява від ГУР Міноборони. Інформація про десятикратне перевищення радіаційного фонду активно поширювалася, знаєте, напередодні в соцмережах. Обговорювалося в ростовських пабліках, але тільки з посиланнями на цих блогерів. Появі повідомлень передувало спрацювання захисту, і це факт, на першому енергоблоці Ростовської АЕС, що призвело до віолових відключень електроенергії на півдні Росії в тимчасово окупованому Криму. Вчора блекаут розпочався в Алушті, чим ми вітаємо, звичайно, всіх, хто понаїхав, да, посидьте, можете йти на море, море гріє, та помийтеся. А згодом мер російського Волгодонська, от я вже згадував, цей Ладанов, вийшов із відеозверненням, в якому заявив, що розташована за 16 кілометрів від міста атомна електростанція працює штатно, радіаційний фон на території станції міста в нормі, він іде працювати. Але давайте ще раз говорити про глобальну проблему, яка дійсно тепер є в Росії, це проблеми з відключенням світла. Ми в цьому контексті живемо вже не перший рік, а вони от перше зіткнулися і абсолютно, слава Богу, на нашу думку, не готові. Так от, ці їх пабліки пишуть, що проблем з відключкою побільше, особливо в Криму. Останні дні, значить, потерпають ряд регіонів Росії, особливо південних, страждають Крим, Краснодарський край. От вони пишуть так звані ДНР, ЛНР, а там ще хтось задвіжку засунув і води немає. Не без проблем також, власне, в Ростовській області і низці інших регіонів. За словами джерел, причина, зокрема, у високих температурах на півдні. Дехто кричить, ми йдемо до того, щоб отримати такі ж проблеми, як в українців. Ну, ситуація несподівано серйозна, не можна цього заперечувати. Це, кажуть джерела в їхньому Міненерго. Плюс обстріли, плюс бойові дії, вони реально впливають на ситуацію. Але основна причина, як вони самі пишуть, в тому, що ніхто не готувався до тієї ситуації. Ну, росіяни, звичайно, на авось. Всі були впевнені, що наша енергетика під захистом, в хорошому стані. І хоча, як мінімум, після початку війни потрібно було провести величезну роботу щодо захисту і модернізації, не провели. Тепер складніше, ви знаєте, як нам обстрілюють заводи з виробництва різного важливого обладнання, і замінити старе швидко іноді просто неможливо. Ну і плюс дрони, плюс ракети. Енергетики їх кажуть так, що проблеми часто зачіпають не тільки великі об'єкти, як це Ростовська атомка, де причини складнощів техногенні, саме старе обладнання, а й невеликі об'єкти, які важливі для передачі електроенергії. Ну, ми знаємо,
та абсолютно, як воно працює. Крим страждає, в тому числі, через порушену логістику і, власне, дефіцит. А восени ситуація може що ускладнитися, звичайно, абсолютно. І жителям Криму, от нарешті ці інформації з'явилися, енергетики радять запасатися генераторами. Сонячні панелі в зимовий період, слава, допоможуть і можуть постраждати наслідок обстрілів і самі панелі. Це ж Крим. А на питання про те, коли вирішиться проблема із застарілим обладнанням і нестачею нового, ніхто прогнозів давати не став. І не береться ніхто говорити, які об'єкти можуть бути пошкоджені або зруйновані внаслідок бойових дій або провокацій диверсантів. От якось так вони до цього йдуть, а це означає, що правильник ми камінчики в вірний город кидаємо. Ну от результати, як то кажуть, на лице. Дай Боже, щоб дійсно ця вся тема продовжувалася. Ну а з далекобійними ударами, які б могли б досягати подібних цілей, якщо ж от британці плюс-мінус якби натякнули, ну я поки що так кажу, що Міноборони, міністр оборони це сказав, бачите, Інститут дослідження війни почув, можливо і сьогоднішні удари були пов'язані з цими ракетами, але Штати категорично, от поки там Байден, категорично пояснили, що не дали Збройним силам України дозволу бити американськими ракетами атакамців вглиб території Росії через побоювання, що війна може вийти за межі України. От сидить полохливий Байден і боїться, я не знаю, ну це... Взагалі, стан його речей на сьогоднішній день – це привіт Салівану. Ну, от такий радник, чи зрадник він там, чи просто теж потім виявиться, що він якийсь секретний агент Путіна. Я навіть не знаю, що говорити, бо людина, яка заявляє про перемогу України, а з іншого боку не дає можливості, а ми такі чемні, що ми їх виконуємо, ну, це, інакше ми просто ракет не будемо отримувати. Вашингтон не хоче бачити ненавмисних наслідків, які можуть спричинити такі удари. Ненавмисні наслідки – це що? Що прибиральниця на аеродромі Евангельсі якось постраждає? Чи які наслідки? До речі, це був брифінг в Пентагоні. Пет Райдер, речник Пентагону, заявив і нагадав, що Україна може використовувати американську зброю для вогню в відповідь і для оборони поблизу свого кордону, але не може застосовувати на великій відстані. Ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків, ескалації, що це перетвориться конфлікт на ширший, він вийде за межі України, це дуже серйозно, але ми в жодному разі не здооцінюємо загрозу, яку Росія становить для України, наголосив, що Штати продовжують працювати, щоб в Україні було все для захисту. Є, на його думку, другорядні і третинні наслідки з точки зору потенційної ескалації. Якщо всередині Російської Федерації опиняться там якісь об'єкти під ударами, які не обов'язково матимуть стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації, ну якийсь набір слів, такі, знаєте, як хвора людина стала, ну це може пігулку треба випити. Я перепрошую, звичайно, США не перебувають в стані війни з Росією, так ніхто не перебуває, окрім України, в стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист. Ну, таке враження, що тої валізи туди заправляє Путін з грошима, щоб такі висловлювання лунали. Правда, на пізній вечір, американський, вже тут ближче до ранку, десь там в Пентагоні сказали, що ми можемо переглянути, це рішення. Ну, можуть переглянути, а можуть не переглянути. В будь-якому разі ви першими дізнаєтеся, коли це відбудеться. Друзі, тут на YouTube-каналі Василь Кончук. Це перша частина наших головних сьогоднішніх новин. По суті, ранішній брифінг. Я дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Кланчук. Тепер ви точно в курсі всіх нюансів, аспектів, які є в доступності і відомими є на цю секунду, коли я з вами спілкуюся, записую це відео. Дякую, підписуйтесь на канал. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою. Все, як має бути, друзі. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую за ваше плече, фантастичні мої друзі. Дякую, що ми на одній хвилі плюс-мінус з вами. В описі до цього відео є всі необхідні опції, так що в кого є бажання, можливості, приєднуйтесь. Ну, якщо ж кавусю будемо разом вживати, ну, супер, спасибі величезне. Насправді, рухаємося ми разом з нашими героями, кожен на своєму місці, от учасники нашої спільноти, я не сумніваюся, як можемо, як вміємо, як знаємо, пхаємо якраз з ними, з нашими героїчними збройними силами України, пхаємо до перемоги. Вона буде однозначно, навіть не сумнівайтеся. Дякую ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви ж не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!